Вечір добрий усім глядачам. Піднімаємо головні теми понеділка. Сьогодні розкажемо. Скільки коштує безпека регіону? В президентських перегонах зміна фаворитів. Що становлять на Майдані Небесної Сотні? Не словом, а гривнею. 3 мільйони на територіальну оборону та мобілізацію Вінниччини сьогодні виділили депутати облради. Ці гроші підуть на однострої народних оборонців, медикаменти та пальне. Крім того, фінансову підтримку нададуть нашим землякам, що загинули на столичному Майдані та гарячому сході держави. Подробиці сесійних рішень далі у сюжеті Ірини Дідух. Батальйон територіальної оборони профінансували. 3 мільйони гривень на його утримання виділили з обласного бюджету. Гроші витратять на спецодяг, бронежилети, лікування в разі необхідності. Для батальйону вже поставлено 94 одиниці техніки та зброю. Загалом в загін оборонців набрали 423 бійці. 60 з них на чолі з командиром вже відбули на місце дислокації. 3 мільйони гривень планувалося на черговій сесії виділити для потреб кіноконцертної зали «Райдуга». Цих 3 мільйони депутати не виділили і правильно зробили. Я переконаний, не на часі здійснювати сьогодні такі заходи щодо капітального ремонту кіноконцертної зали. І саме цих 3 мільйони ми скерували для потреб територіальної оборони Вінницької області. Це питання сьогодні є надзвичайно актуальне. За таке рішення депутати облради проголосували одностайно. Окрім того, затвердили виділення кожній родині загиблих на Майдані вінничан по 100 тисяч гривень. Не уминули увагою і постраждалих під час сутичок. Таких в області нарахували 50 чоловік. Кожному розмір матеріальної підтримки визначать в залежності від важкості поранення. Що ж до загиблих в ході антитерористичної операції спецпризначенців, ситуація складніша. Наразі в столиці вже вирішили, як підтримати родину вбитого ягуарівця Віктора Долінського. У відповідності до діючого законодавства сім'ям загиблих військовослужбовців, в тому числі і ті, які зараз на сході, виділяється з державного бюджету сума від 150 до 600 тисяч. Нашого земляку з Могилів-Подільського району загинувшому його сім'ї в однокімнатну квартиру в місті Києві. По 20-річному десантнику з Гайсина Петру Коваленку питання відкрите, але керівництво області обіцяє не забути про сім'ї патріотів. Яку фінансову підтримку вони отримають, вирішуватимуть відповідні комісії облради. До наступної сесії губернатор пообіцяв озвучити результат. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом буремний український схід відреферендував. Кримінальна відповідальність чекає на організаторів псевдоголосування у Луганській та Донецькій областях. Про це сьогодні заявив в.о. президента України голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Референдум назвав фарсом та нічим іншим, як пропагандистським прикриттям вбивств, викрадень людей, насильництва та інших тяжких злочинів, цитує Турчинова сайт Верховної Ради. Крім того, в.о. президента повідомив, що у голосуванні на Донбасі брала участь мінімальна кількість населення. У Луганській області близько 24, а в Донецькій трохи більше 32%. Виборців. Ці руйнівні для економіки Донецької та Луганської областей процеси, що реально загрожують життю та благополуччю громадян, інспіровані керівництвом Російської Федерації, мета якого – повна дестабілізація ситуації в Україні, зрив президентських виборів та повалення української влади. В той же час влада буде вести діалог з тими на сході України, хто не має крові на своїх руках і готовий відстоювати свої цілі та переконання законними засобами. Відгукнулися на недільні східноукраїнські події і у Кремлі. У адміністрації президента Путіна, як повідомила прес-служба, відмітили високу явку виборців. Зазначають, з повагою ставляться до волевиявлення населення Донецької та Луганської областей. Сподіваються, що практична реалізація підсумків референдуму пройде цивілізованим шляхом, без будь-яких рецидивів насильства, через діалог між представниками Києва, Донецька і Луганська. Тим часом Європа засудила референдум та категорично не визнає його результатів. Пам'ятник гідності пропонують встановити на Майдані Небесної Сотні. Це колишня площа Театральна. На думку громадських активістів, він має нагадувати, що саме із цього місця почався Вінницький Майдан. Ідею появи революційної скульптури подали Подільська громада, Гармонія та Опора, висунули ще у лютому місяці. Вони вже розробили план дій і закликають небайдужих городян долучитися до реалізації цього проекту. Тему продовжує Оксана Святенко.
Майдан Небесної Сотні – місце для пам'ятника гідності. Так вважають громадські активісти міста. Мовляв, у Вінниці революція розпочалась саме з цього місця, коли 21 листопада активісти вийшли висловити свій протест колишній владі щодо непідписаної угоди з Євросоюзом. Крім того, усі три місяці на колишній театральній стояв Майдан. Пам'ятник світлий, пам'ятник саме гідності, як такий. І ми розуміємо прекрасно, що цей процес не одного дня, що для цього треба і зробити, провести відповідні процедури. І крім цього, потрібно зібрати кошти, щоб не тільки словом прокричати, а й ділом зробити. Час нас піджимає. Проект майбутнього пам'ятника обиратимуть та творитимуть самі вінничани. Спочатку відбудеться конкурс, свої ідеї на нього зможуть представити не тільки професіональні скульптори, а й аматори і навіть школярі. Виставку ескізів організує спеціальна координаційна рада, а громада визначить остаточний варіант. Роботи вистачить всім, тому що це загальна справа і є просто так, хто є просто простим громадянином, якщо має бажання, будь ласка, також долучайтеся, приходьте, беріть цьому участь, аби потім знову не стало запитання, да, тобто коли буде проведений конкурс, скажуть, ой, там зібралися декілька чоловік, вирішили. Я думаю, що ніхто не хоче, щоб це було питання декілька чоловік. У нас прекрасне місто, і Вінниця завжди відрізнялася тим, що ми завжди знаходили якусь таку спільну думку, вирішення спільних питань. На думку громадських організацій-ініціаторів, пам'ятник має відрізнятись від меморіалу. Нагадаємо, перед Великоднем у сквері Козицького активісти встановили пам'ятний знак героям Небесної Сотні. Та звернулись з проханням до міської влади увічнити їхні імена саме на меморіалі слави. У мерії прохання підтримали, але після трагічних подій на Сході планують вписати ще й прізвища вінничан, загиблих під час антитерористичної операції. Це не просто меморіал, це не просто, ми кажемо, меморіал, це пам'ятник гідності. Давайте рознесемо ці дві речі. До героїв приходять з квітами, і там є місце, і там є підстави, важливо, щоб там це відбувалося. І друга важлива позиція – це має бути місце, яке би сказало, що Поділля інше. Воно хоче гідності. Встановити символ гідності у Вінниці планують до річниці революції на Майдані. Авторів найкращих трьох проєктів нагородять грошима. Переможцеві віддадуть 10 тисяч гривень. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вибори наближаються, соціологи прогнозують. Якби голосування пройшли вже у ці вихідні, то до другого туру дійшли би Петро Порошенко та Сергій Тігіпко. Такі результати всеукраїнського телефонного опитування. Його провела компанія GFK Ukraine. Петро Порошенко не здає лідеруючих позицій, за нього готові віддати свої голоси 40% опитаних, а от Сергій Тігіпко покращив рейтинги. Його кандидатуру готові підтримати 9% респондентів. Майже такі самі результати у Юлії Тимошенко. До першої п'ятірки також потрапили Олег Ляшко та Анатолій Гриценко. Похибка опитування не перевищує 3,5% для України в цілому та 9% для кожного регіону окремо, зазначають соціологи. Ну а низька явка виборців в день обрання президента розв'яже руки провокаторам. У цьому переконані вінницькі громадські активісти. Паніка минулого тижня, коли містом поширювалися чутки про начебто появу терористів, диверсантів та захоплення приміщення, думку координатора громадської організації мережі «Опора» Олега Левченка, була генеральною репетицією нагнітання ситуації. Тож, до такого прийому провокатори можуть вдатися і у день виборів. Тому громадські активісти радять довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Ну а щоб гарантовано проголосувати, вкотре нагадують, людям слід завчасно перевірити свої дані у списках виборців. Екс-очільниця фракції регіоналів у Вінницькій облраді Тетяна Антонець керуватиме новою депутатською групою під назвою «Справедливість». Відповідну заяву оголосила сьогодні під час сесії. В групі поки що 9 депутатів. Метою об'єднання є захист соціальних прав та гарантій жителів Вінниччини. Назву групи отримала не випадково. Тетяна Антонець пояснила, вона не впевнена у справедливості дій ані керівництва держави, ані нашої області, тож особисто береться захищати земляків. Розпочати планують із керівників комунальних підприємств.
Оскільки у Вінницькій області більше 250 керівників комунальних закладів, нам обіцяли, що справа лікарів – це тільки початок, все решта – це всі керівники комунальних закладів. Тому перше питання, яке ми будемо відстоювати, це питання саме по керівниках комунальних закладів. Ну, перше, хто попав під роздачу, як немає інших питань, у нас тільки найболючіше питання – корупція в медицині, тому ми розпочнемо із головних лікарів. Ну, а ми рухаємося далі і готові розповісти про таке. Митниця під люстраційною косою. До дипломів іноземних вузів з пошаною. Медсестри в свято про гроші. Українська митниця – ера перезавантаження. 22 із 27 керівників регіональних митних служб змінені. На цьому кадрові перетрубації не закінчаться, повідомив заступник міністра доходів і зборів України Віталій Науменко. Зазначив, система цілком прогнила і багато працівників перетворилися на статистів, тож найближчим часом візьмуться за середню ланку. Вже розроблено план модернізації митної служби. Тепер її контролюватиме громадськість. На роботу за річним контрактом братимуть лише кращих випускників. Вишів, нагадаємо, митні органи України реформують у зв'язку з ліквідацією Міністерства доходів і зборів та формування на базі його державної податкової та митної служб. Вони будуть підпорядковуватись Міністерству фінансів. Відповідне рішення уряд планує ухвалити всередині травня. Митниця України тільки почала змінюватись, а Європа вже демонструє гостинність. Всього 4 документи і Шенген у кишенях українців. ЄС скоротив перелік документів, потрібних їм для отримання візи. Про це заявив директор департаменту інформації Міністерства закордонних справ України Євген Перебиніс. Тепер достатньо надати папери, що підтверджують мету поїздки, джерело доходів в Україні, наявність коштів для здійснення подорожі та що засвідчує, що Україні, куди ви вирушаєте, є заброньоване житло. В МЗС розраховують і на збільшення кількості виданих українцям багаторазових шенгенських віз терміном від 3 до 5 років. Лояльність навзаєм демонструє світові і вітчизняне Міністерство освіти. В Україні будуть визнавати закордонні дипломи. Відповідну постанову вже готують. Проблема існує давно. Дипломи українців, що отримали освіту за кордоном на батьківщині, є недійсними. Тепер же планують визначити сотню кращих вишів світу. Їх дипломи і будуть визнаватись на території України. Нагадаємо, 8 квітня Верховна Рада ухвалила проект закону про вищу освіту. Він передбачає запровадження Болонської системи. Вони не давали клятву Гіппократа, та їхня роль у медицині неоціненна. Мова йде про медсестер. Саме сьогодні вони відзначають професійне свято. Хоча фактично йому вже більше 100 років. Офіційно День сестри милосердя оголосили тільки у 1971 році. Тоді ж медсестри зі 141 країни і утворили Міжнародну раду. У Вінниці незамінних помічниць лікарів сьогодні бракує. Чому, знає Вадим Потатуєв. Оксана Плящук медсестрою працює вже 15 років. Починала в сільській амбулаторії, тепер виконує обов'язки старшої медсестри в одному з міських медцентрів. Жінка зізнається, робота важка, іноді доводиться витрачати власний час, аби все встигнути. Але головною відплатою за цю працю є вдячні очі пацієнтів. Саме про таку роботу Оксана Плящук мріяла з дитинства. Пам'ятаю, мені дуже подобалося, коли ми з мамою ходили в лікарню, сама атмосфера, білий халат, медичний лікар, медична сестра. Мені це все дуже подобалося. І потім вже вирішила, коли закінчила школу, напевно, спробую себе в цій сфері. Медсестра – це робота за покликом душі, переконана Оксана Плящук. За грошима сюди не йдуть. Середня зарплата – 1000 гривень. А навантаження, як фізичне, так і моральне, значно більше. Молоді дівчата його здебільшого не витримують. За останню неділю, тим часом, коли я виконую зараз обов'язки головної медичної сестри, у нас звільнилося 5 медичних сестер. Одна із медичних сестер до 2 місяців вона навіть не пропрацювала, інші – до року. Сьогодні у медзакладах міста працює більше 2000 медсестер. До проведення реформи охорони здоров'я цієї кількості було достатньо. На сьогодні ж суттєво бракує. Згідно наказу повинно бути на одного лікаря 2 медичні сестри загальної практики сімейної медицини, але ми працюємо над цим питанням. Ми співробітничаємо, в нас і були наради з нашим медичним коледжем.
Медики зізнаються, виправити ситуацію допоможе державна підтримка, підняття престижу професії через її гідну оплату. Але медсестри зі стажем і сьогодні на життя не скаржаться. Професію змінювати не планують і охоче приймають вітання. Адже в усьому світі їхні колеги 12 травня відзначають День сестер милосердя. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це все говорячи про події понеділка, докладніше шукайте на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. І пам'ятайте, Віта – живий телеканал нашого міста щодня. О 19.00 говоримо лише про актуальне. На завершення кілька слів про погоду на день завтрашній. 13 квітня у Вінниці синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощ, місцями гроза, вдень без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20. Нічна температура повітря 7-12 тепла, вдень плюс 17, плюс 22.